У разі незаконного вилову передбачено відшкодування збитків за кожну виловлену рибину незалежно від її розміру та ваги. Чихоня – 136 гривень. Рибець звичайний – 255 гривень. Товстолобик білий – 255 гривень. Короб звичайний – 306 гривень. Щука звичайна – 340 гривень. Сом звичайний – 425 гривень. Судак звичайний – 510 гривень. Компенсації за незаконне добування, знищення або пошкодження риб, занесених до Червоної книги України. Мінога українська – 74 гривні. Карась золотий – 330 гривень. Карась звичайний – 330 гривень. Минь річковий – 330 гривень. Рибець малий – 348 гривень. Марена дніпровська – 820 гривень. Вирозуб причорноморський – 10 тисяч гривень. Стерлядь прісноводна – 48 тисяч гривень. Знаряддя заборонені для застосування при вилові водних живих ресурсів правилами любительського і спортивного рибальства. Електровудка, ятір, вибухові речовини, отруйні речовини, сітки, острога, драч. Відповідальність за вчинення правопорушень. За порушення правил рибальства, попередження або накладення штрафу на громадян від 34 до 170 гривень. За грубе порушення правил рибальства із забороненими знаряддями лову – штраф від 340 до 680 гривень з конфіскацією знарядь правопорушення. За виготовлення, збут, зберігання заборонених знарядь лову – штраф від 153 до 340 гривень з конфіскацією знарядь лову. За порушення порядку придбання чи збуту об'єктів тваринного або рослинного світу, які перебували в межах території природно-заповідного фонду, занесених до Червоної книги України, або які охороняються відповідно до міжнародних договорів України, штраф від 1700 до 3655 гривень.